Глобально приведу таку цифру. Весняна посівна засіяно 783 тисячі гектарів в цілому. Це на 20% вище, ніж прогнозовано. Ми прогнозували десь 600-620 тисяч. Тобто, як в принципі очікувалось, набагато кращий результат. І це вдвічі краще, ніж тогоріч весняна посівна. І плюс ми сюди рахуємо 213 тисяч озимої пшениці, яка була засіяна тогоріч. Знаходимося одне з таких потужних підприємств області – Зміївська громада. Поле озимої пшениці. Я думаю, що, в принципі, десь тиждень вже почнеться оборка. Оце поле, воно біля лісу, тут піщана земля, оце з нього, мабуть, почнуться жнива, тому що далі у нас там більш-менш чорноземні ґрунти. Не дивлячись на що, у нас все вийшло, господарство живе, саме головне, люди живі, і все ми це виправимо, знаємо, як це ми робити. Ми повинні максимум зробити, щоб 2024 рік був економічно плюсовий.